Що це таке маркетплейс? Маркетплейс це. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Сьогодні ми відео для новачків, для людей, які тільки розпочинають продажі за кордон. Ми розглянемо, що це таке маркетплейс. Також є у мене окремий плейлист на моєму ютуб-каналі Прохоровська Світлана, де ви можете поглянути все огляди маркетплейсів, все, що потрібно буде про маркетплейси. Будь ласка, під цим відео напишіть те, що ви не можете знайти, які визначення про турні. За кордон, про торгівлю на маркетплейсах. Якщо у вас є запитання, будь ласка, напишіть про це під цим відео. Також до цього відео в моєму блозі буде текстова версія того, що я скажу, українською мовою та російськими, тому що деякі майстри зазначили, що вони зараз на даному етапі дуже погано або зовсім не розуміють українську мову. Друзі, ми це відео запишемо з вами на фоні самих популярних зараз на США маркетплейсів. Ми, зайде, ми зайшли з вами до SimilarWeb і побачили ось таку статистику. Статистика за березень 2022-го, що в США на даному етапі є 5 топ-маркетплейсів, але мова зараз не про це, не про них. Це Amazon, eBay, Walmart, Etsy і Target. А ми зараз розглянемо, що це таке маркетплейс. Маркетплейс це великий сайт для інтернет-торгівлі, власники якого надають послуги по наданню місця в інтернеті для продажу товарів. Клієнти маркетплейсів клієнти це фізичні особи, підприємці компанії, тобто кожна людина можна, може знайти маркетплейс і продавати як фізична особа або компанія власні товари або Перепродавати інші. Дивимося далі по що ж це таке маркетплейси. Кожен продавець на базі маркетплейсу відкриває свій власний сайт або аккаунт, або може це називатися по-іншому. А власники маркетплейсу забезпечують настройки, безпеку, обслуговування, просування та рекламу всього маркетплейсу в цілому. В середині кожного маркетплейсу на зараз, на сьогодні. Існує дуже велика конкуренція поміж продавцями, тобто свій маленький сайт на маркетплейсі потрібно буде просувати, вкладаючи в нього свій час кошти або те і інше. На деяких маркетплейсах. Як, наприклад, на Еці відкриття свого сайту безкоштовне, на деяких з оплатою. І ще одне таку інформацію маю на увазі: можливо, ви бачили новини по Україні, що Мінцифри проводить на рівні держави переговори з Etsy. і маю надію, що Еці найближчим часом все ж таки буде доступне для відкриття нових etsy магазинів по Україні. І ми з вами далі. Йдемо про оплати маркетплейсів. Часто, коли ви виставляєте товар на своєму сайті, ви сплачуєте невелику оплату за виставлення цього товару на певний термін. Термін це називається лістинг. Він, наприклад, на Еці має термін 4 місяці, якщо його не продано, і вартість цього становить 20 центів плюс ПДВ. Також потрібно сплачувати певний процент від продажу товарів на цьому маркетплейсі. У деяких маркетплейсах є щомісячна оплата за ваш сайт, у деяких ні. Також, як окрема опція, є реклама ваших товарів всередині маркетплейсу або в цілому в інтернеті, яку можна замовляти та сплачувати окремо. Це за вашим бажанням. Які ще є види маркетплейсів? На деяких маркетплейсах. Можна продавати тільки товари власного виробництва, на деяких тільки нові або вживані, на деяких можна перепродавати товари або продавати да, товари інших виробників. Деякі маркетплейси, по своїм видам, да, надають можливість вам, як продавцю, спілкуватися з клієнтами. А на деяких оце спілкування закрито, на деяких маркетплейсах ви не бачите, не знаєте клієнтів, не маєте змоги з ними спілкуватись. Є маркетплейси для фізичних осіб тільки, да, або тільки для компаній. В світі існує багато маркетплейсів з тематичними направленнями: хендмейд товари, картини та загалом для товарів мистецтва, для цифрових товарів та по іншим видам товарів. Загалом на великих світових маркетплейсах можна продавати майже всі існуючі види товарів. Майже. Але в деяких маркетплейсах є свої там заборони, треба читати політику цих маркетплейсів. Ви перед тим, як реєструватися чи обирати якийсь маркетплейс, можете, як ми зараз з вами, нажати меню у кожного маркетплейсу, воно інше, воно по-різному розташовано. А в цьому меню, ось тут, наприклад, не хочу ось тут погано мене видно невеликий шрифт. Давайте заглянемо на Etsy. Коли ми теж починаємо проглядати меню, ми бачимо з вами, які товари продаються на цьому маркетплейсі, на якому ми робимо з вами аналіз. Які висновки? Маркетплейс — це місце, де можна продавати свої власні товари або товари інших компаній. І щоб обрати той маркетплейс, який вам потрібний, потрібно поставити перед собою цілі, що ви маєте продавати. Також, друзі, готую відео. Де мене майстри України запитували, які сайти, окрім Etsy, підходять для продажу хендмейд. Це відео я також готую. Якщо у вас будуть якісь запитання по продажу на маркетплейсах, по продажах хендмейд за кордон, будь ласка, напишіть під цим відео. Я намагаюся вам відповідати на ці запити у своїх відео і публікувати також у своєму блозі текстові статті, якщо вам зручніше це читати. Друзі, я бажаю вам всього найкращого. Я Бажаю нам всім мирного неба над головою та перемоги. Слава Україні!